Рятувальники ледь справляються з великою кількістю пожеж, яких на території області з кожним днем стає все більше. 25 березня вогнеборці значну кількість зусиль кинули на приборкані пожежі, що сталися в Чернігові на території ВАТ «Спецавтотранспорт». Півміста було у диму. У 15:38 до обласного управління ДСНС України в Чернігівській області надійшло повідомлення про пожежу на території підприємства за адресою вулиця Гребінки, 89. По прибуттю до місця виклику перший підрозділ оголосив підвищений номер виклику. Значить, цього на місці пожежі працювало 9 відділень та більше 50 чоловік особового складу. Причина пожежі та збитки встановлюються. Та до прибуття працівників ДСНС вогонь швидко охопив значну частину даху будівлі. Нелегка боротьба з вогнем тривала майже 2,5 години. Рятувальники не дали пожежі охопити весь дах та розповсюдитись у цехи виробничої будівлі. Сума врятованого майна оцінюється майже у 2 мільйони гривень. Вогнем знищено близько 1200 квадратних метрів покрівлі. За попередніми даними, можливою причиною загорання стало коротке замикання електромережі. Наразі ведеться слідство. Жертв та постраждалих немає.